сила є, розуму не треба. Останнім часом в Миколаївці відбуваються незрозумілі речі. Невідомі особи, чи то підлітки, чи то дорослі, цілеспрямовано нищать комунальну власність міста. Двічі впродовж тижня вандали навідувалися до міського парку, де розтращили понад 30 секцій Європаркану навколо паркової зони. Але на цьому не зупинилися. Плітку із парка, яка вже уложена, тротуарні дорожки, винесли, теж половину плітки винесли. Як це називається, я не знаю, як це назвати. Відзначилися вандали на дитячому майданчику, який навіть ще не встигли добудувати. За одну ніч місце розваг для дітей перетворили на звалище скла з-під пляшок. Весь тиждень комунальники Миколаївки працюють у авральному режимі, ліквідовуючи наслідки діяльності вандалів. Провели очищення всіх каналізаційних систем міста. І коли починається включення отопительної системи, виявляється, що люки, каналізаційні колодці забиті камнями. Для кого це треба, кому це треба, непонятно. Наразі правопорушниками займається міліція. Тиждень правоохоронці чатували у міському парку і намагалися відстежити зловмисників. Але результатів поки що немає. Про це нам телефоном повідомив начальник Миколаївського міського відділу міліції Гарі Арутюнян. Нами отработана повністю вся територія, ближайші дома, які знаходяться за цим всім. Отрабатувались лица, які раніше судимі були за аналогічне преступлення. Робота немаленька проведена, але у нас поки результатів немає. Для того, щоб прийняти рішення, потрібно, щоб з столкова к нам поступили якісь документи о тому, що це на балансі, примерно скільки це все стоїть, щоб можна було возбудити повреждення імущества, либо хуліганство, либо це вже слідство буде рішати. Хто, а головне, навіщо шкодить у Миколаївці, на ці питання відповість міліція. А поки що запитань більше, ніж відповідей. Жителі міста дуже хочеться спросити, зачем там, де ми живемо, ми робимо собі гадості.